Друзі, вітаю вас знову. Нагадую, цей канал, цей аккаунт Russell Tash на моє американське ім'я, він є більш таким... пропоную завжди себе тегнути. Ну, добре. Він є більш таким... я не знаю, не те, що освітнім, а де я просто... він більше як не блогера, а влогера. Тобто людина, яка веде відеоблоги. І тут я, скажімо так, більш... як це сказати правильно? Більш неадекватний, да? Тут я більш неадекватний, тут я більш в такої, якби, атмосфера більш домашня, чи робоча, чи яка вона. Щоб просто ви бачили, як воно є насправді. Якщо на своєму головному аккаунті я можу бути там більш офіційним, а в мене ще є офіційний аккаунт, як публічної особи, ну там я майже нічого не пишу, ну на всяк випадок його завів, бо колись по роботі, я пам'ятаю, набігли гуртом, забанили, а потім я так поняв, ташбаївці, пішла обратка і цього Реведжука теж забанили. І ніякого добра це не доводить. І зараз у нас обідня перерва, тому що я приїхав де забирати якби техніку. І це порт, а в портах робочі працюють, вони всі члени профспілки. Профспілки — це цікаве дуже питання. А що таке профспілка? Профспілки ми будемо також це питання якби вводити і піднімати для саме для того, щоб працюючі люди мали самозахист. Це саме справжній самозахист, окрім того, який повинен бути також з боку держави. Тобто, коли такий подвійний захист, то люди праці повинні бути захищені краще. Знаємо ми всі недоліки справжнього профспілкової системи. Повторюю, профспілкову систему у вас там майже ніхто не знає, тому що у вас там ніколи не було справжніх профспілок. Це була якась більшовицька маячня, яка зводилась до того, що в них були свої бонзи профспілкові, які жирували, да, за рахунок там того, що вони якби мали якісь посади. Все одно, що партійні посади, що профспілкові. І все це за рахунок людей, яких змушували платити членські внески. В капіталізмі розвинутому роль профспілок зовсім інша. І вони працюють по-іншому. І до цього ми обов'язково повернемося. Хотів я подивитися, що відбувається. Також у кого є якісь запитання. У вас вже ніч, 22-23. Ну, у нас тут обід. Я на... узбережжі Тихого океану. Далі там вже Гаваї і Японія. От, тому тут інший, якби, час. Також моя дорогенька наварила мені яєць. Сказала, що два зварить. Ну, я бачу, що тут набагато більше. І я її поросив в жодному випадку не робити їх, зварити крутими. Зараз ми перевіримо. Кулінарні здібності. Хтось там казав, що я їв в прямому етері. Ні, я ніколи не дозволяв собі в прямому етері їсти. От. А зараз, я думаю, можна буде порушити це правило. Так, щось чиститься поганенько. Треба було холодно. А ні, нормально чиститься. Вибачаюсь. Всіх вітаю. Кого є які питання, може якісь на текучий момент, я теж готовий відповісти. Повторюю, в мене обідня перерва, яка буде тривати ще хвилин 30, поки ці гаврики не з'являться. А в них обідня перерва, як я зрозумів, 2 години. Бо це тут, що означає профспілка, да? Це у інших всіх 30 хвилин обідня перерва, а у членів профспілки 2 години. Бо я приїхав за 1,5 години, мені сказали, що в них тільки в час дня закінчиться ланч. І я такий, в час? Зараз 12:30. Через 1,5 години? Серйозно? Такі от справи. Дозиденко Алекс, когда на мой вопрос ответите? Як правильно зварити яєчко, я вже про це мав
Так, шановне, я тут. Шановна, дуже класні. Я ж нічого не казав поганого. Дуже класні такі, все тільки криво трошки по. Ну, в мене нема цього таланту чистити їх правильно. Дозіденко, будь ласка, повторіть своє питання. І якщо можна, то на мові більш культурної нації, ніж мова тієї нації, яку ви вас змусили, може, так обставини склалися, ви використовуєте. І чомусь, я так розумію, що ви переймаєтесь українськими питаннями, а чого не вистачило, я не знаю, або розумових здібностей, або працездатності, або, ну, не знаю, самі знайдіть, ви себе краще за мене знаєте, чого вам не вистачило для того, щоб на п'ятому році війни неоголошеної не використовувати мову тієї нації, до котрої ти себе якби відносиш. Це дуже проста, фактично дитяча логіка, і я не можу ніяк зрозуміти людей, які починають мені розказувати якось інакше. А особливо, коли вони починають мені розказувати, як там на фронті, якою мовою розмовляють. Ну ви ж не на фронті. От будете на фронті, тоді може і тема розмови буде зовсім інша. А ви ж не на фронті, ви ж там, де ви знаходитесь. То повторіть, будь ласка, своє питання, я спробую на нього. Ви не вмієте українську мову взагалі розмовляти? Експропріації, це де написано? Це у цього Карла Маркса чи у Леніна? Де ви слово це взяли? Секундочку. Щось тут про ВО-Свобода. Що скажете за кандидата в президенти від ВО-Свобода? Це хто такий? Я, чесно кажучи, не знаю, хто в них кандидат. Ну, якщо думати логічно, якщо в них є безменний лідер, безменний, безсмертний, то, мабуть, він, ви маєте на увазі кого? Тягнібока? Не впевнений, що це кращий вибір для української нації. В них нема покарання за зрадництво навіть, а у нас є. Що це за лідери такі, я не розумію. Як вважаєш, Рустам, чи варто переїжджати сьогодні з України? Я особисто на гарматний постріл не наблюдаю. Так, я так зрозумів, перспективи якісь, так? Да? Ну, дивіться. Я вважаю, що у кожного повинно бути так, як йому на долі написано. Я не можу сказати, ой, давайте всі, ну, валіть кудись. Розумієте, саме страшне, що коли людей питаєш, чи хочете ви виїхати, багато людей каже, ні, тут моя рідна земля, тут те, все, а потім питаєш, а що ви, а хотіли б, щоб діти? А от діти вони всі б хотіли, майже всі практично. Нікого нема, що хочуть якби силком тримати дітей в суспільстві, де немає ніяких перспектив, розумієте? Так що я не знаю, я не можу нікому нічого рекомендувати, бо якщо всі повалять з України, то хто за Україну боротися буде? Насправді. Бо треба йти щось. Ну, ногами треба кудись йти, руками треба щось робити. Тобто це не Фейсбук, це не от пофілософствувати, порозмовляти. Треба всі ідеї, які б вони не були самі гарні. Тут люди вдягають ці шоломи, вдягають ці жилети, да? І йдуть, і ці ідеї втілюють в життя. Хтось повинен йти і втілювати. У мене така думка. Так, яєчки дуже смачні, я думаю, одного вистачить, це залишаємо на потім, дорогенька, дякую, дуже смачно, зараз прожую і буду відповідати людям. Кошулінський, іде від Свободи? Я чув це прізвище, я, чесно кажучи, не можу вам нічого сказати. Чому? Тому що я не знаю людину. Тягнібока в мене якби вже якби враження склалося. Руслан Кошулінський, я чув, але не знаю людини достатньо. Тому не можу
коментувати. Колись він був віце-спікером Верховної Ради. Ну, повторюю, я не знаю. Ви ж розумієте, що я можу знати більше, що відбувалось в Україні в 50-40-х роках, ніж те, що відбувалось в Україні в 2005 році. Я ж не знав, хто президент України. Прізвище не знав. Я Путіна ще пам'ятав, а хто після Путіна був президентом Росії, да? Ну, начебто президентом Росії, я не знав прізвище цієї людини. Такою життям я жив. Уявіть собі, що, ну, як Робінзон Крузо, да, на якомусь острові. От, повністю мене це не цікавило. Мене цікавило Ducati 1098 або 1198, який з них придбати, знаєте. Мене цікавило Track Days, вийти на гоночну трасу на байки. Мені цікавили мої друзі. Моя робота мене цікавила. А що там на другій частині планети, мене абсолютно не цікавило. І воно, мабуть, і далі б мене не цікавило. Я вам розказував про моє розчарування. Я намагався з корупцією боротися самотужки. З цього нічого не вийшло. Мене кинули в буцегарню. Мене ніколи не було суда. Я ніколи не був підсудний якийсь чи суддю. Я ніколи не бачив ні суддю, нічого. І за тими законами України, вже незалежної, це 96-й рік. 96-й рік мене протримали майже півроку в в'язниці в Житомирській. При цьому я жодного разу не бачив навіть суддю. То про що казати? То я поняв, що будь з ким, лише за те, що я відмовився, ну, сплачувати їм щомісячну мзду, яку багато з тих, хто зараз бідкається, як в Україні погано, вирішив сплачувати свій час. Да? Я вирішив не сплачувати. Закінчилася буцегарня, знайомством з блатним світом. Як пуля виготовляється, да? Як коня прив'язують, чіфер як робити і всі ці діла. І коли я вийшов, то я оглянувся навколо себе і з ким боротися за якісь свободи, я, чесно кажучи, не знайшов. І я тоді вирішив, що мені зараз 26 років, і я не хочу кращі роки свого життя віддати на те, що мене... Бо в мене це відчуття справедливості, я знав, що рано чи пізно знов з якимись мусорами в мене щось може бути. І я вирішив просто не марнувати свій час. Такі от справи. Так що, хто там, коли у вас був яким посадовцем, я тож Гриценка навіть так і не зрозумів, він там чи МВД був очільник, чи Міністерство оборони, потім мене поправили. Так що я трошки плаваю в цьому. Ну, коли я вивчаю їх діяльність, їх людей, то вона в мене, можна сказати, може менш заангажована, ніж у вас, бо ви ще також пройшли вплив засобів масової інформації. А я користуюсь дуже різними джерелами і переважно західними джерелами, коли вивчаю біографію якогось українського діяча. Дозіденко Алекс. У нас всі на фронті розмовляють російською. Це дуже погано, пан Алекс. Чому? Тому що ворог прекрасно розуміє, про що ви розмовляєте. Прекрасно розуміє. Я взагалі помітив, що українці прекрасно розуміють, про що кажуть росіяни, а от росіянам трошки важко зв'язати, якщо хтось розмовляє чисто українською мовою. Багато з них фактично не розуміють. Якщо вони не почують знайомого слова, вони не розуміють навіть, про що мова. І те, що ви у вас на фронті розмовляєте російською, це дуже погано, я вважаю. Це погано. Це одна з цих фатальних слабкостей, за які потім треба платити трупами, мертвими тілами найкращих хлопців та дівчат України. От і все. Це просто дурість, на мою думку. Просто дурість. Та й все. Я вам так скажу, що американський військовий навіть не зрозуміють самі американці. Настільки все промірковано, що цивільна людина, американець, він не дуже розуміє, про що військові між собою розмовляють. Бо нема чого. Розумієте? А ви давайте на мові окупанта, використовуючи що?
використовуючи мобільні телефони, які всі пінпойнтаються, да? GPS-ом. Використовуючи що? Провайдерів, російських провайдерів, нехай навіть на території України, мобільного зв'язку. Да? А потім ми дивуємося, чому котли, чому пішли хлопці і не повернулися. Свічечки поставимо, поплачемо, да? Що ще? Ручками сплеснемо, да? Сльозки накатяться. Як це мене задовбало, чесно кажучи. У мене вже нема міліметра терплячки до цього ідіотства. Хочете перемогти ворога, треба стати розумніше за них. І побороти свої ледащі звички. Ледащі звички. Рустам, які будуть думки стосовно мудака Грема Філіпса за його вандалізм на могилі Степана Бандери? Я перший раз про це чую. Дайте, я спробую відкрити, якщо відкриється. Я не знаю, звідки ця інформація. Якщо ця інформація підтвердиться, ну що я можу сказати? Значить, треба шукати цю людину, де вона знаходиться. Треба шукати цю людину, і ця людина повинна відчути, ключове слово, не побачити, не почути, а відчути, що є люди, які і за мертвого Степана Бандеру можуть постояти. Нічого не треба казати, нічого не треба там ганьба, треба знайти його, і щоб він відчув, що є речі, які не можна чіпати. Я вже реально задовбався головою в стіну у байдужості битися, не уявляюся, що як прогнало українське суспільство. Прекрасно собі уявляю, все бачив власними очами. Знаєте що, коли щось запущено, це не означає, що це неможливо зробити. Чомусь песимізм у багатьох превалює, я не знаю чому. Все можна зробити, просто треба попрацювати більше. І зробити обов'язково план своєї праці, з чого ми починаємо. Бо будь-яке запущене приміщення або будь-яку, здається, іржаву, дуже стару машину можна зробити просто каскою. І суспільство також. Просто треба більше працювати. Но не мапочку працю робити, а вистроїти правильно пріоритети, і все можна. Треба людей вчити. Не можеш вчити словами, вчи своїми вчинками. Але люди дивляться на тебе. Люди дивляться на кожного з нас. І люди вчаться. Я вам розказував про момент, який я навіть не помітив. І мій брат мені розказав, коли в Житомир в 15-му році, я тоді ще нікому дуже невідомий, приїхав зустрітися з місцевими активістами. І одна з людей, які зі мною розмовляли, це був ветеран АТО. І ми курили, палили цигарки. І він свою допалив і кинув недопалок під ноги. Я свою допалив і пройшов 5 кроків і викинув, затушив і викинув смітник. Ми продовжили розмову, я цього, повторюю, не побачив. І ми запалили по новій. І ми їх теж допалили, але на цей раз ми разом пішли до смітника, затушили і викинули. І розмова потім закінчилася, я пішов, хтось ще мене про щось питав, тобто я відволікся. І потім мій брат мені розказав про цей маленький епізод. Я навіть не побачив нічого, не помітив. Людина, біля людини, коли бачить, що є світло якесь, да, щось більш світлище, якщо в людині є світло в серці, він сам до нього дотягнеться. Тому не треба бідкатися, як прогнало українське суспільство. Цьому приклали ручку дуже багато загарбників, окупантів і просто непорядних людей, навіть з власного середовища. Їх дуже багато. Но це не є виправданням для порядних людей, щоб нічого не робити. От і все. Рекомендую вживати менше солі. Дякую, я люблю солоне. Не пересолене, а солоне. Кажуть, що хабатці хочуть захопити Україну, і з тих, хто залишиться, зроблять рабів. Да, теорія дуже потужна.
я вас розумію. Не читайте всяку літературу перед вечерею та сном, я вам рекомендую. Я вчу людей, і люди ніяк не можуть зрозуміти, що коли людей направляєш на одну чи іншу етнічну групу, звинувачуючи цю етнічну групу у проблемах країни або суспільства, це маніпуляція. Це є різновид брехні. Чому? Тому що порядність не має національної або етнічної ознаки. Є порядні євреї і є дуже непорядні євреї. Абсолютно непорядні. Є такі, які... мій власний приклад використав мене, коли я був нелегалом. 3 дні. Установка кондиціонерів. Можете собі уявити, це важкий такий юніт, який треба було піднімати, там кудись пхати і все таке інше. Да? 3 дні я цій людині допомагав, і він мені не заплатив грошей. І коли я обурився з цього приводу, він сказав, я піду в імміграційний сервіс, і тебе викинуть з країни. Пройшли роки, і наші шляхи ще не пересіклися, але вони пересікуться, розумієте? Ця людина потім повернулися в Україну. Він колись народився в Україні, я навіть не знав цього. Писатий, релігійний. Привезли його маленьким в Бруклін, і це він в Брукліні оце таке творив. І потім я дізнався, що він був одним з учасників рейдерського захоплення невеличкого підприємства в Україні. Я думаю, що ми з ним зустрінемося. Не тому, що він колись мені просто не дав зарплати, а тому, що я є зброя, а те, чим я його буду там, я не знаю, на шматки рвати, це лише буде інструмент. Я є зброя в Божих руках, Всесвіту, кого завгодно. Головне, щоб в тебе був вогонь справедливості в серці. Якщо він є, то Бог покарає. Но хтось повинен бути наклінечником цього меча, правильно? Так що немає. Є дуже непорядні, є дуже порядні. І коли люди починають звинувачувати лише одну етнічну групу, коли кажуть, це все росіяни, да, це все росіяни. Так, Москва, їх правителі завжди бажали мати васалів, рабів з інших там етнічних груп, сусідів насамперед. І ті, хто слабких насамперед, то не може дати здачі достойної. Да? От. Но звинувачувати одних росіян я не можу. Бо коли ми розказуємо про московські воші, ми ніяк не повинні забувати про... Ми ніяк не повинні забувати про українські гниди. Без них московським вошам не було б що робити на території України. Був заступником голови Верховної Ради України. Ну, дивіться, будь-який досвід так званий, як кажуть, а який там у Бубенчика досвід управління, там щось таке. Будь-який український досвід управління, я вважаю, що це скоріш негативне, ніж позитивне. Так, пан Енді Вінтер, я розумію, що у вас є якби своя думка, і ви кажете, ви осволота. Ну, дивіться, коли і кажете, що це проєкт ФСБ. Дивіться, коли ви узагальнюєте, ви вже робите не по-українськи, ви вже робите так, як вчили росіяни. Росіяни вчили всіх узагальнювати, вважати всіх американців там піндосами, да, і імперіалістами, і загарбниками. Не узагальнюйте. Не узагальнюйте. Багато людей, ви ж не забувайте, по-перше, освітний рівень людей. Якби люди все знали, то, може, все по-іншому було б в Україні. Правильно? Багато людей не знає все, не має достатнього освітнього досвіду. І вони можуть піти в організацію, в якої вони бачать найкращу альтернативу будь-чому існуючому. І у «Свободи» є дуже багато досить здорових ідей. В їх програмі навіть. І це є націоналістична організація, сама справжня. От.
Я би не узагальнював. Я вважаю, що є така особливість у керівників деяких. Вони досягають якогось отакого маленького олімпу, і в порівнянні з тим, що в них було, якесь там мізерне життя, да, цей олімп для них вже все. Ну, як справжній олімп, да. І вони вже на цьому олімпу намагаються просто тупо втриматися. Починається оця тема довічна, аби не було гірше. І все. І починається, що починається? Починаються компроміси. Починається, що в програмі партії сказали одне, коли треба було людей підняти, закликати, да, мобілізувати свої ряди, набрати силу. Сказали одне, а приходить час потім виконувати пункти своєї програми. І тут починаються у нас не поспішаючи, якби. Розумієте? Так що я би не узагальнював. Я вважаю, що керівництво свободи, що в свободі проблема. В чому проблема в свободі? А в свободі проблема в тому, в чому помилявся, на мою думку, Степан Бандера. Степан Бандера був дуже палким прихильником принципу фюрерства. І, звісно, фюрером він бачив себе, тобто керівником або провідником по-українськи. І в свободі я бачу те ж саме. Я більш за колегіальне правління. Я більш за лінію Ребета та інших, хто протистояв цьому, якби, хто протистояв Бандері і Стецьку в цьому. Чому? Лідер один повинен може на якомусь етапі. Один лідер харизматичний може підняти, окрилити і дати повштовх. Так. Но далі повинно бути колегіальне правління. Якщо ви навіть згадаєте Радянський Союз, Ленін, Сталін, вони дали сильний повштовх, но вони своїми помилками правління заводили людей до страшної біди. Після цього, фактично, ще там Хрущов трошки, ну вже навіть під час Хрущова і коли його зняли, вже навіть в такій заторможеній, абсолютно нереальній, утопічній машині, як совєтський цей устрій, правління фактично було колегіальним. І ці часи люди згадують як там золота епоха, да, Радянського Союзу. Тобто тиранії стало менше, людям стало дійсно краще і легше жити. Я за колегіальне правління. І свобода за те, що вона не використовує цей принцип, на мою думку, робить велику помилку. Тому що керівників час під часу треба міняти. Лінію час від часу треба трошки поправляти. І тоді йде еволюція організації. Свобода, я впевнений в тому, що як партія, як організація націоналістична, в своєму розвитку, в своїй еволюції абсолютно в ступорі знаходиться. Вона зупинилась, вона не розвивається. І все, що там, ну, відбувається, це лише якісь урочисті події, відмічаються якимись маршами там, чи якимись там, ну, щоб зібратися, да? І черговими заявами, які не несуть ніяких наслідків. Багато людей розочарувалося і пішло, наприклад. Деякі люди залишаються за своєї наївності, тому що вони не розуміють, що це заяви, наприклад, пусті, декларативні. Там з 3 квітня ми закінчуємо олігархічне правління в Україні. А 3 квітня коли було? Пам'ятаєте, мій етер, коли я критикував Ільєнка і Тягнібока? От. І деякі люди просто намагаються зробити кар'єру в партії, отримати якусь, можливо, державну посаду, десь навіть прибитися до корита. Є такі люди з подвійними стандартами, вони б'ють себе в груди, вдягнули вишиванку, вони всі за, якби, ідеали програми партії «Свобода». Ну, коли в них, ну, вони отримують цю довіру народу і доходять до кормушки, вони починають цією кормушкою користуватися, на жаль. От. Так що я вважаю, що це справжня криза. І я не розумію, чи партія «Свобода» – це просто проєкт однієї людини, наприклад, Тягнібока, так як партія «Батьківщини» – це проєкт і спонсорується лише однією людиною, да, Юлією Володимирівною Тимошенко. Це так звана кишенькова партія. Якщо «Свобода» є партією Тягнібока, то це інша справа. Я не можу Тягнібоку вказувати, як йому, що йому робити своєю партією, бо це його
власна кишенькова партія. От, якщо це не так, якщо Свобода – це партія народу України, я вважаю тоді свободовцям, самим активним, самим, які мають якийсь там, я не знаю, вплив, голос, треба подумати про форми управління своєю організацією, бо я думаю, що вони застарілі і не відповідають дійсності сьогодення. Так що обговорювати там Кошулинську я не буду, я вже сказав чому. Був вдома. Мені сказали, що мої акції Ахметовського підприємства мене примусово викупили. Чи можливо таке в США? Ні, в США таке неможливо, бо тут є абсолютно введено в ранг релігії захист приватної власності. Щоб людину позбавити приватної власності, треба доказати, довести, що ця людина скоїла тяжкий злочин. Бо навіть легкі злочини не позбавляють вас власності. Тяжкий злочин, тоді людина може бути позбавлена власності. Або також види злочину, де доказується, що людина незаконним чином придбала цю власність. Тоді приходять теж агенти ФБР і цю власність забирають. Більш ніхто її забрати не може. Те, що у вас відбувається, це відбувається за того, що у вас бардак в законах. У вас процедура передачі власності дуже примітивна і залежить, там підмініти можна буквально одну-дві людини і створити якусь нечесну при цьому зділку, як це, не знаю українською, бачите, такий провал. Розумієте? А коли будинок, щоб придбати, сидить твій адвокат, сидить адвокат тієї сторони, сидять два агента по нерухомості, твій із тієї сторони, сидить компанія, яка відповідає за законність документів, відповідає власними грошами, які закладені в державний фонд, і як бонд, вони називаються бонд, вони там лежать, і якщо ця компанія своїм ім'ям не відповість за те, що всі куплі-продажі цього будинку до цього моменту були всі законні, і людина має повне право вам її продати, і повністю володіє майном. І вони відповідаються, як то кажуть, да? Тобто не викопають цю інформацію, щось пізніше виявиться, то з цього бонду вам виплачують компенсацію. І саме за таким принципом ми побудуємо дуже багато чого в Україні. Я, до речі, от зараз їхав за кермом і думав, про що я думав. Я думав про реформу засобів масової інформації, про українську журналістику. Дуже хотілося б з Дмитром Гнапом на цю тему порозмовляти. І я запросив Дмитра Гнапа в нашу організацію, але він, зробив вигляд, що, може, не чув, не бачив. Це коли він себе висовував президента, пам'ятаєте, я такий зробив. Я буду пропонувати в програмі, ви це потім побачите більш детально. Но я запропоную, щоб джерела інформації українські мали ліцензію на те, щоб займатися журналістською діяльністю. Це перше. Громадяни-журналісти, тобто блогери, це окремо, це треба ще проміркувати. Но ті, хто займається журналістикою професійно, вони обов'язково повинні мати лайсенс і бонд. Що таке бонд? В залежності від того, скільки глядачів або яку аудиторію має видання інтернетне, паперове, телевізійне, будь-яке, вони вносять гроші, заставу грошову. І вони відповідають своїм майном за правдивість інформації. Якщо вони збрехали, людина подає в суд, суд може призначити компенсацію за нервовий стрес, за поплюження репутації людини, розумієте? За будь-які моральні збитки, ви розумієте, про що я кажу? Це можуть бути досить серйозні суми. І уявіть собі, редакція обозрівателя має півмільйона доларів бонду в Українському національному банку. І обозріватель... Прийшла Таня Заровна, і їй просто захотілося щось написати на Семенченка, вона там фантазує, я свідок цьому, вона, я на собі це відчув.
коли вона побачила, що я не займаю її сторону проти Семенченка, вона почала про мене розказувати такі історії, що я там по якимсь Філадельфіям їздив, у людей гроші збирав, робив якісь там, як секти релігійні чи що. Ну там просто, ну, я читав, я не вірив, що я з цією людиною наживо спілкувався, і вона здатна на таку брехню. От. І якщо прийде Заровна і захоче щось написати там на Семенченка, на Ташбаєва, там на кого завгодно, на Ткаченка, Матюка, там будь-що, то головний редактор, він повинен бути ознайомитися з матеріалом і спочатку спитати у неї доказову базу, конкретно причому. Чому? Тому що цей Ташбаєв, Семенченко, там Гнатюк, Ткаченко, хто завгодно, може піти в суд і подати на обозріватель в суд, а у обозрівателя півмільйона доларів там у держави лежить. І зразу на ці півмільйона доларів холд. Ці гроші одразу вже заморажуються, і поки суд не закінчиться. Розумієте? А суд закінчиться, і ще мільйон треба. І треба виносити стульчики з студії, да? Комп'ютери продавати, щоб розрахуватися з людиною. От тоді українська журналістика, я думаю, у нас вийде на абсолютно інший якісний рівень. Чим далі від російського, так званого, культурного рівня, тим краще. Бо зараз як близнюки йдуть. Навіть важко сказати, хто кого випереджає. Нічого там, на жаль, не змінилося. А журналістика, прошу нікого не забувати, це фактично, як на Заході вважається, четверта гілка влади. І також investigative journalist, тобто таких журналістів, як ГНАП, як от наші гроші, схеми, знаєте, да? Нам треба, щоб ми перестали ганьбитися і щоб їх спонсорували якісь там європейські або американські спонсори, нам треба мати програму грантів державних для інвестиційної журналістики. Чому? Тому що держава витрачає величезні гроші на прокурорів і слідчих. Забудьте про тих, які існують сьогодні. З них є дуже невеличкий процент порядних людей. Більшість, на жаль, ну, ви розумієте, в якому суспільстві всі живуть. От. Коли держава витрачає такі величезні гроші на investigation, тобто на розслідування злочинів, бо злочини руйнують державу, зрозуміло, да? Злочини роблять державу слабкішою, економіку слабкішою, все інше. От, і держава зазнає збитків із-за злочинів, то держава вкладає гроші в слідчих, прокурорів. Я впевнений в тому, що не менше 25% державних коштів, які йдуть саме на ці витрати, повинно бути виділено як гранти для журналістів, які займаються розслідуванням. Обов'язково. Це ми розмовляємо зовсім про іншу країну, ми розмовляємо зовсім про інший рівень, ми розмовляємо про те, за що наші нащадки принесуть на наші могили квіти. Ми розмовляємо за те, що переживе нас, переживе їх і буде далі підтримуватися наступними поколіннями. Бо воно працездатне. Чи бачив я, скільки народу було на марші? Я бачив етери Малька, де там, ну я бачив, що багато людей було ввечері, саме коли люди очікували, коли будуть випускати. Потім я бачив, Семенихін з'явився на сцені, проголосив палку промову. Ну, ви моє відношення знаєте, да? Що я вважаю, що коли людей викрадають з Майдана, б'ють, і хто чинить це беззаконня, цей злочин, не отримують за це ніякого покарання, а навпаки годинники. Порошенко прийде в палату до тебе і годинник тобі подарить за те, що ти ветеранів війни став на коліна перед Верховною Радою. Ну, вибачте, в мене мозок це навіть не сприймає. Я не хочу навіть про це думати, бо я, ну, можу втратити, якби, самоконтроль. Вітаю, Рустаме. Ви не змінили свої думки стосовно прямого народовладдя впровадження після перехідного терміну президентства Івана Бубенчика? Я розумію, про що ви питаєте. Це дуже цікава тема. Це тема, заслуговуюча окремого етеру. І я скажу, коли цей етер буде. Цей етер буде, я його зроблю, після того, як буде опублікована запропонована програма. Запропонована програма буде публікуватися приблизно за 2 тижні до початку роботи 2-го Національного українського конгресу. Вона буде в вільному доступі для усіх, щоб читати. Ну, якщо
сказати мовою підлітків, це буде бомбезна програма, да? Ну, там будуть такі речі, які суспільством може бути навіть і не готове, і треба це трошки зрозуміти і переварити. Повторюю, можу натякнути. Я не хочу зараз розкривати всі карти, і ви знаєте, що дуже багато людей дивиться мої тери і докладує своїм босам, і ці боси починають брати деякі з моїх ідей, моїх власних ідей, і видавати їх за свої. Я впевнений в тому, що в тій формі, як зараз працює уряд України, так не може бути, тому ми готуємо в цій програмі сюрприз для суспільства, дуже великий. І так, можна сказати про деякий час якогось переходного періоду або тимчасового періоду, як хочете його називайте. Но що були зміни, ці зміни неможливі без так званого переходного періоду. Да? Для того, щоб поміняти пелюшку, дитину треба розгорнути, да? Покласти на безпечну рівну поверхню і зробити щось таке, що цій дитині може навіть не дуже сподобатися, але зато потім цій дитині прийде спокій. Тому я не можу зараз це казати, але відповідь на своє питання ви отримаєте, коли я опублікую програму за 2 тижні до Конгресу, і потім я буду робити цілу серію етерів, роз'яснюючи окремі пункти програми, ключові, дуже важливі, і там ви, я впевнений, почуєте відповідь на своє запитання. Пані Любомира Дремаловська, ви кажете, Кошулінський класна людина, патріот, можу дати телефон, запитаєте, чи це правда. Дивіться, от мене взагалі не цікавить особистість Кошулінського. Мене не цікавить особистість, ну я не знаю, ну є яскраві люди. Ну слухайте, ну я зустрічався в своєму житті з Маккейном, з Джоном Макафі. Він зараз по цій віртуальній валюті, по біткоїнам, там один з провідних лідерів. Спілкувався особисто, ще багато різних і цікавих людей. Ну, такі люди мене цікавлять просто своїм якимось минулим або своєю діяльністю. Але коли йде до політики, мене не цікавить. Вони для мене, ви знаєте, всі на одне обличчя. Що в Україні, що навіть в Америці. Мені вони на одне обличчя. Вони відрізняються лише своєю репутацією, підмочена вона чи ні, це перше. Друге, своєю програмою. Мене цікавить, що Кошулінський пропонує. Мене не цікавить він як людина. Він може бути дещо ледащим або більш працездатним. Це не має ніякого значення. Наполеон під час деяких битв, Наполеон мав звичку спати, коли йому хочеться. В будь-який момент він міг відмінити якусь аудієнцію і піти просто спати. Він спав під час деяких битв, просив його розбудити, якщо щось піде не так, як заплановано. Така людина була. Мене людина не цікавить. Мене цікавить його план битви. Як він хоче отримати перемогу, да? Над прусською армією, наприклад. Оце мене цікавить. Що Кошулінський пропонує? Якщо я почую, земелька наша, земельку забрати у них всіх, нікому ніколи не продавати, нікому нічого не давати, то все. Я бачу, це представник неокомунізму. Це людина, яка в економіці не бум-бум, взагалі не розуміє, як вона працює. Це купа вже кулібіних зібралася робити черговий експеримент над українською нацією. Мені це вже не цікаво. Мені це вже не цікаво. Ваше відношення до Корчинського. Корчинський дуже така колоритна особистість, дуже нестандартна. А трошки, на мій погляд, один недолік, який я бачу, його трошки заносить поговорити на якісь полублатні теми. І це трошки тягне людину, яка українець, за українську культуру, за українську мову, трошки він тягне оцим назад в Радянський Союз, цю радянщину, оцей блатний мір, всі ці діла. Трошки. Мені важко сказати точно. Таке питання, так, як там, чи він проєкт, чи хто за ним стоїть, я взагалі ніякої думки не маю з цього приводу. Я знаю, що час все розставить на свої місця. Но він однозначно високоінтелектуальна людина. Це однозначно. Це, ну, я бачу це неозброєним оком. Він відрізняється від деяких відомих людей, які якби
Яна Тарехіна. Рустам, коли вже таємна екзек'юта заробить? Людям потрібно конкретних дій задля стимулу і підняття духу. Дивіться, я розумію, що дух у вас підніметься, але ви розумієте, що наступного дня всі організації, які взагалі біля Ташбаєва хоч якесь відношення мають, будуть оголошені, вийде пан там головний Плокулол, чи ще якийсь там, чи Матіос якийсь, оця вся кодла, яка живе при цьому кориті. І вони одразу оголосять всіх терористами, вони одразу почнуть знищувати верхівку. Знищувати верхівку – це кидати буцегарні, забивати людей, залякувати їх і все таке інше. У нас ще для цього не вистачає сил, щоб кожного з них захистити. Це для початку. Це перше. Друге, таємна екзек'юта, якщо вона буде працювати, це будуть ідеально розроблені операції. Ідеально, повторюю, розроблені операції. З новими технологіями, новітніми. Новітніми видами зброї, якщо треба. Це будуть ідеально розроблені операції. Вони повинні бути, результати їх повинні бути публічними, це зрозуміло. І люди повинні бачити, що справедливість існує і вона запрацювала. Ну, щоб таємна екзек'юта робила ці операції, для цього треба велика кооперація великої кількості людей. При цьому ці люди повинні зберігати таємницю, не робити дурниці, нічого зайвого не розказувати і багато-багато кваліфікаційних якостей, які, на жаль, у багатьох відсутні абсолютно. Тому щось робити по-аматорськи і людей якби ставити перед небезпекою, я не хочу. Це перша сторона питання. Друга сторона питання – етична. Якщо ви думаєте, що це дуже легко взяти у когось там, я не знаю, позбавити здоров'я або життя, це нормальній, адекватній людині зробити нелегко. Це повинно бути 100% впевненість, 100% докази. І тут знову ми впираємося в те, що, наприклад, по справі Сармата, кого дуже цікавило, я вже сказав про це раз, я повторю, коли ми звернулися до місцевих, будемо так їх називати, я не буду казати, хто, я скажу, ми звернулися до місцевих, бо місцеві можуть кудись зайти, десь пройти і не викликати підозри. Якщо ж, вибачаюсь, приїдуть люди з Німеччини, з Італії, з Америки або з іншої навіть області, і люди побачать якихось незнайомих і чужих, це вже завалювати операцію, ще не почавши. І коли ми звернулися до місцевих з проханням зробити перший етап розвідки, дуже примітивний, лише загальні, якби сказати, речі, ми не побачили кооперації. Всі кричать гасла, але коли доходить до справи, чомусь всі починають казати, а ми в СБУ підемо, а ми в МВС підемо, а ми те. І отак це все закінчується. Тому не треба запасатися попкорном, а вивчайте особливості фотографічного телеоб'єктиву. Вчіться працювати з камерою, вчіться, як підійти незамітно до машини, поставити маячок, як його потім через 2-3 тижні зняти. Кодованим комунікаціям і всьому іншому. Вчіться. Вчитися завжди корисно. На цьому я вибачаюсь. Я бачу, що у Union People ланч закінчився. Вони з'явилися нарешті. І я тепер повинен повертатися до праці. Тому що я працюю на результат. Дякую за увагу і до наступного етеру. І я вибачаюсь, кому я щось не відповів. Я обов'язково вам відповім в наступному етері.